фактично організовуються такі заходи для діток-бійців, для того, щоб вони провели час, якось організувалися, поспілкувалися між собою. Зазвичай у нас було до 10 діток. Сьогодні ми домовились на більшу кількість, тому що дуже багато бажаючих. У нас більше 25 діток сьогодні. Ми намагаємося охопити усіх. Щонеділі різні дітки, тому що бійців багато і, власне, сімей багато. Їм дуже сподобалось. Він зараз пішли ще другу піцу робити. От, дуже бачу, діти задоволені. Приємно, що можна залучити цілу сім'ю.